Кожен засіб протистояння гібридній агресії Росії повинен підтримуватися українською владою. Рух опору капітуляції – це об'єднання громадських активістів, які виборюють євроатлантичний курс України. Вони вимагають берегти єдиний кримсько-татарський телеканал АТР та відновити державне фінансування. Серед учасників руху, зокрема, екс-міністр освіти і науки України Сергій Квіт, екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко та виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України Йосиф Зісельс. Активісти впевнені, блокування роботи телеканалу є неприпустимим в умовах гібридної війни з Росією, особливо після окупації Криму. В Україні дотепер вільно працюють антиукраїнські ЗМІ, проти яких влада не поспішає вживати жодних дій. І такі подвійні стандарти в умовах неоголошеної війни та російської агресії є загрозою національній безпеці України, наголосили в русі опору капітуляції. Блокування роботи кримсько-татарського телеканалу є неприпустимим в умовах гібридної війни з Росією. Особливо після анексії Криму, історичної батьківщини кримсько-татарського народу, Кремли, який в такий спосіб позбавляється об'єктивного доступу до інформації про ситуацію в Україні. Росія знищила всі незалежні медіа на анексованому півострові, і АТР залишається чи не єдиним, справді незалежним та об'єктивним джерелом інформації не лише для Кремли, а й для українців півострова.